На 59-й сесії Смілянської міської ради депутати розглянули і прийняли ряд питань, пов'язаних із проведенням земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок. Зокрема, погодили таку процедуру для двох ділянок сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в районі вулиці Героїв Холодноярців. Попередньо всі питання обговорювались на профільній земельній комісії. У нас є на вулиці Героїв Холодноярців дві діляночки на повороті на хуторок, справа і зліва. В минулому році ми їх по закону про продбезпеку передавали в оренду на один рік без права поновлення. В цьому році ми залишили частину цих ділянок, якщо пам'ятаєте, ми здійснювали поділ і відокремили частинку вздовж траси для можливого подальшого використання в комерційних цілях. Решта ділянки, вважаємо, є сенс поки що використовувати за цільовим призначенням, так як є. Там була діляночка 1 гектар і 4 там, з копійками. Після поділу у нас залишилось з однієї сторони 53%, з іншої сторони 3 гектара. Ну, а та частина, що залишилася, вона в якому стані буде? Може, під комерцію? Будемо, у нас там розроблений детальний план. От, якщо необхідно буде, внесемо до нього зміни і будемо на аукціон виставляти ділянку. До речі, позавчора відбувся аукціон на 22 гектара на Пермській сільськогосподарських земель. Дві діляночки по 11 гектар були. Зі старту 50 тисяч ми отримали за кожну ділянку 300 тисяч орендної плати. ФГ «Ружин» переміг на аукціоні. Також проголосували депутати за проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки не сільськогосподарського призначення на вулиці Промисловій. Цю ділянку ми ще сформували в 2021 році для передачі на аукціоні. Але з прийняттям рішення про створення індустріального парку ми включили її начебто в індустріальний парк для використання там. На сьогоднішній день потенційні учасники індустріального парку на землях Браунфілд не мають змоги, бажання і потреби, зокрема, чекати нашого індустріального парку. Вони готові оформити ці земельні ділянки в оренду зараз. Тож, пропонується рішення про те, щоб цю ділянку виключити із складу індустріального парку і виставити її на аукціон, так як вона вільна від забудови. Ще виставлять на аукціон ряд діляночок на території колишнього ринку Міфіка на вулиці Незалежності. Рішенням щодо відведення земельної ділянки в районі вулиці Полковника Болбоча на мікрорайон Малої Яблунівки одночасно проводять і поділ та змінюють цільове призначення частини земель. Городнього кооперативу Малояблунівський. Договір закінчився в 2016 році. Договір не поновили. І люди не використовують уже всю ділянку, яка у них була. Але хочуть продовжувати місцеві жителі, користують там, садять городи. Попросили залишити їм 1,5 гектара, ми зробили поділ, відділили 1,5 гектара, 2 гектара, змінили цільове призначення на землі товарного виробництва і пропонуємо також на аукціон. Подібна ситуація із ділянками ще одного городнього кооперативу в районі вулиці Мечникова Євгена Войцехівського. Щоправда, там всю площу відводять як земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Ділянки 4,9 гектар, якщо не помиляюсь, загальною площею 3 діляночки. Колишні ділянки городнього кооперативу «Левада»,
у яких 2 роки назад закінчився договір. Наміру продовжувати використання цих ділянок у них немає. Ми припинили їм право користування, змінили цільове призначення земельних ділянок проєктом. Після затвердження отримаємо відповідні витяги з Держгеокадастру і будемо готувати на аукціон.